Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Ми ж розуміємо, що відбувається вокруг Росії. І я розумію. Росія, матушка, допомагає, захищає і спасає. Я б так жити не хотів, я вам скажу одразу. Це моє особисте мнение. Це у нас проблема. Ну як? Ну, від хорошої житті не привлекають дополнительні северокорейці. От що правда галімає. Кохана, ми збагачуємо уран. Так могла би назватися ця програма, і навряд чи б посмішка Скабєєвої була б настільки щирою, як на цьому відео. Але, певно, це перший і єдиний жарт, який прозвучить сьогодні в обзорі пропаганди, тому що далі буде занадто серйозно. Я хотів би пояснити технічну часть, щоб у нас дійсно не було ілюзій, але й не було необоснованих страхів. І зразу скажу, куди бити. Давайте так. Давайте. Вот. У України со времен Советского Союза, с 1963 года, если быть точным, в Киеве есть на территории Института ядерной физики Национальной академии наук ядерный реактор. Небольшой ядерный реактор, всего лишь 20 мегаватт. Это, ну, игрушка, скажем так. Но это бассейновый реактор, с которым можно дергать стержни, как вам это угодно. Хоть через день, хоть через два, там нет крышки, нет герметичного корпуса. И ровно на таком же реакторе в Ёнбене известная нам страна, Северная Корея, создала свои плутониевые заряды. Для производства плутония не нужны центрифуги. Нужен просто уран и тяжелая вода. Или обогащенный уран и легкая вода. То есть вот либо они все-таки где-то... Эти ингредиенты есть? Эти ингредиенты есть в земле Украины. Есть Востгок, который производит уран. Запас это желтые воды собраны. Днепропетровской области. Есть ионно-обменные... Ну, хоч десь назва мого міста прозвучала. Я не думала, правда, що в такий спосіб, але... Смолы, которые производятся на Приднепровском химическом заводе в городе Днепродзержинске, которые необходимы для получения плутония. А срок 3 месяца? Более того, сейчас по поводу срока. Если действительно этот вот высокопоставленный источник, который вещал Бильду, говорит правду, и у них несколько недель, это значит, что плутоний уже произведен. Да есть он уже там. Ну, я сейчас давайте поясню, я же вас не перебивал. Это означает, что действительно этот реактор наработчик в Киеве уже был загружен, и соответствующим образом уже плутоний был получен, первичный. То есть его сейчас нужно только выделить в чистом химическом виде, собрать так называемый ПИТ, это ядро ядерной бомбы, вы получите ядерную бомбу. Да, это не термоядерная бомба, это не 150 мегатонн, это аналог того, что кинули на Нагасаки. По-перше, знову-таки скажу, мені дуже приємно про те, що моє місто знають і навіть правильно вимовляють своїм ротом. Дякую вам за це, за те, що вони знають, де воно знаходиться. Теж дякую про те, що там робиться. Поточнювати не буду, тому що дані експертів, як і самі експерти в студії, давним-давно застаріли, їм би трошечки, знаєте, з себе пиляку і стріхнуть чи то пісок, який з них сипеться, але тим не менше. Чому я сказала, що на тому жарти закінчуються? Тому що по факту ми тепер розуміємо, хто запустив ось цю качку в більд, що Україна виготовляє ядерну зброю. Дякую, тепер ми розуміємо, звідки ростуть ноги, руки і все, що мало би нагадувати нам людину, але по факту нагадує навіть не обіз'яну, навіть не чоловіка розумного, а просто подобіє образа чоловіка. Так от, давайте розбиратися в цьому всьому, тому що, ну, по-перше, дивіться, яка історія. Чому Росія запускає подібний сигнал і робить це за допомогою західних ЗМІ? Тому що таким чином є більша вірогідність, що на Заході до цього прислухаються. Чому Росії важливо, щоб Захід це почув і тим більше сприйняв це за серйозну монету? Тому що в такому випадку, якщо Україна починає розробляти свою ядерну зброю, а західний світ говорить, підождіть. Значить, ви можете захистити себе самі, значить, ви порушили всі міжнародні договори, документи, під якими ви підписалися, що ви цього робити не будете, а значить, ви в цьому випадку можете розраховувати виключно самі на себе. Ми тут приймаємо руки, і ми не можемо вам більше допомогти зброєю. І саме на це розраховує Росія, коли подібні експерти в таких програмах, в міста, в встречі, починають обговорювати ядерні здобутки України. Тому що президент Зеленський на зустрічі з іноземними партнерами вкотре розказав їм про те, що Україні не треба ядерна зброя для того, щоб протистояти ядерній державі. Україні потрібен не ядерний арсенал стримування, який буде знаходитися в Україні, для того, щоб у разі, якщо російська агресія не припиниться, ми могли його застосувати. Не ядерний потенціал, який має бути в Україні. Це по-перше. По-друге, Україна вже один раз підтвердила те, що вона не ядерна держава, передавши ядерну зброю під гарантії безпеки. Чому
західний світ, чому наші партнери не дотрималися обіцянки і не надали Україні гарантії безпеки, яких вони обіцяли, це вже питання до наших західних партнерів. Україна послідовна в своїх діях, і Україна дотримується всіх міжнародних правил і норм, під якими вона поставила свій підпис. А решта питань – це вже до західного світу. Ми кажемо, окей, нам не треба ядерна зброя, нам потрібна парасолька НАТО, тому дайте нам гарантію, дайте нам запрошення до НАТО. Так, ми розуміємо, цей вступ не відбудеться завтра, післязавтра чи після-післязавтра. Але нам треба гарантія безпеки, нам треба гарантія вступу до НАТО, нам треба гарантія парасольки, яка розкриється і над Україною в тому числі, і неядерний потенціал. Тому все, що ви чуєте подібного роду з ротів експертів на території Росії, задумайтеся, з якою метою вони це роблять. Ну і, звісно, про рівень експертності експертів на території Росії ми з вами неодноразово вже говорили. Ну і якщо ми говорили про експертність тих, хто там виступає на Росії, то давайте продовжимо в цьому ж духі. То не делайте, то не делайте. А тут слони Ким Чен Ына пришли есть пса патрона буквально, да, на, уже там через два года. Только Россия воюет, но и северные корейцы воюют. Почему надо идти на фронт? Потому что вставай на смертный бой, да, с корейской силой темную, с проклятой ордой. Это работает для Владимира Зеленского на всех уровнях выгодно. У него нет причин не напирать на эту историю. Узкоглазые орды наступают. Российский компонент будет использоваться в этой пропаганде. И именно поэтому репутационно России важно показать, что она в этом плане не одна. Она не одна противостоит вот этому западному миропорядку, все привлекая получается. Союзников. Получается, все равно, что это все, вы сами сейчас сказали, это больше выгодно украинцам. А по большому счету, вот если... Знову ж таки, те саме місце встречі, розумієте? І інші експерти, але рівень експертності не міняється. Вони сидять і обговорюють участь КНДР у війні Росії з Україною. Що ми чуємо з їхніх ротів, що у підсумку, використовуючи корейських військових, Росія робить все для того, щоб Україні було вигідно використовувати цю компоненту, для того, щоб пояснювати в Україні, що треба захищати свою країну. Україні не треба пояснювати своїм громадянам, що Україну треба захищати, інакше треба було підіймати білий прапор ще 24 лютого 2022 року. Це всі прекрасно розуміють. Нам не треба пояснювати. Ми не наступаємо на чужі території, нам не треба пояснювати, для чого нам сусідні території треба захопити. Ми говоримо про те, що нам треба, щоб Україна існувала в міжнародно визнаних кордонах. Це все, чого ми хочемо від світу і, відповідно, чого ми намагаємося досягти у переговорах майбутніх з Росією. Тим не менше, якщо ми говоримо про військовий контингент КНДР, то ми говоримо про те, що, або ж, як каже експерт, що від хорошого життя військових з КНДР не кличуть. Не кличуть їх. А значить, у Путіна два варіанти. Він, по-перше, хоче зберегти свою націю та російську націю, тому що він розуміє, що якщо російські військові або російські мужики закінчаться, то народжувати будуть від китайців, корейців, чеченців і так далі. А йому треба зберегти цю компоненту, оскільки саме на цьому будується образ на території Росії, як ви пам'ятаєте. По-друге, Путін намагається максимально відстрочити момент мобілізації наступної, а це означає, що кимось треба заміняти. 40 тисяч з східних фронтів України і з Росії підготовленого контингенту забрали для Курщини. Відповідно, це кимось треба замінити. Ким? От вам КНДРівські військові приходять. Звісно, ми говоримо про те, що зараз мова йде про 11 тисяч тих, кого намагаються навчити на території Росії, а це технічний персонал і офіцери, які мають типу перейняти досвід, зрозуміти, як працює російська армія, хоча російська армія за цю свою історію не може зрозуміти, як вона працює, а вона має пояснити КНДРівським військовим, як це працює, а ті потім будуть пояснювати це, офіцери будуть пояснювати своїм солдатам, які прийдуть їм в підчиненні. Відповідно, ця історія, вона матиме продовження. Тобто ми не говоримо про те, що 11 тисяч військових з КНДР, яких зараз намагаються навчити на території Росії, що це кінець. Ні, це лише початок, а далі може бути більше. І та цифра набагато більше, як ви розумієте. Далі ми говоримо про те, що цей самий контингент військовий з КНДР погано розуміє російську. Це момент, який виникає у них в спілкуванні, і тут незрозуміло, яких перекладачів вони будуть використовувати для того, щоб пояснити вирази по типу «ми їм покажемо кузькіну мать», «возьмем Київ за три дня», «да чо там тої України», ну і так далі. Це дуже складно буде перекласти на корейську. Ну і тут момент оцієї зневаги ви помітили, коли ви
просите Північну Корею відправити війська, 8-му армію в світі, якщо я не помиляюся. Друга армія світу просить 8-му армію світу прийти їй на допомогу, щоб здолати 25-ту чи 18-ту, там залежить від рейтингу, армію світу українську. І ви так зневажливо говорите про них, про те, що ці узкоглазі, беру це слово в кавички, як цитату, прийдуть вас захищати. Ну, не знаю, стоїть ли нам от зараз дійсно привлекати, афішируя це северокорейцям, тому що тоді ми підтверджуємо мисль Ллойда Остіна, що у русських проблеми на фронті. А треба нам це підтверджувати зараз? Тобто, якщо з'являється у нас северокорейське поповнення, це у нас проблема. Ллойд Остін так говорить. Ну як? Ну, від хорошої житті не привлекають дополнительні іноземні контингенти. Ну, от так це приблизно звучить. Від хорошої житті іноземний військовий контингент не привлекають. Ну, на мою думку, десь приблизно так і виходить. Продовжуємо тему північнокорейців. Така складніша, тяжеліша задача стоїть у нашого президента. Пояснити, для чого Північна Корея прийшла вам допомагати? Для чого 8-ма армія світу, хоча дуже важко порахувати, яка там армія світу, тому що цей підрахунок, він будується виключно на словах Кім Чен Ына. Ви ж розумієте, що порахувати, скільки військ у Кім Чен Ына, незалежні експерти не можуть. Порахувати, скільки боєприпасів у Кім Чен Ына, незалежні експерти не можуть, тому що вони не можуть поїхати на ту територію, порахувати, подивитися і сказати, да, це правда, він говорить правду, або ні, він перебільшує, тому що Кім Чен Ын сказав про те, що він підготував мобілізаційний резерв, там, 1 400 000 солдатів. От перевірити цю інформацію неможливо. Дуже не хотілося б перевіряти її нашими українськими військовими, чесно вам скажу. Але от перевірити інформацію Кім Чен Ына не може наразі ніхто. Тому віримо йому на слово, а якщо вірити йому на слово, то це, я ще раз нагадую, 8-ма армія світу, яка прийшла допомагати другій армії світу. Вот я пытался сравнить, так какой аналогию можно привести. Вот, единственное, что пришло новому, он как когда-то ходит, знаете, у него должны быть стальные нервы, причем соблюсти баланс, подготовить страну и общество к тем вызовам, которые перед нами стоят, и при этом не свалиться еще в Северную Корею, потому что это, мягко говоря, тоже немногим понравится. Это Северная Корея нам сейчас нравится. Но мы ее не знаем совсем. Владимир Рудольфович. Я там не был, я собираюсь. Вот, да. Я еще раз говорю, это их уклад жизни, пускай живут как хотят. Я так жить не хочу. По-моему, не всем подобается Північна Корея, насколько я розумію. Бачите, як вовремя Соловйов намагається прогинатися. Тобто, ну, оцей момент прогину, він дуже лояльно показує, що він, в принципі, готовий прогнутися навіть під Північну Корею, все нормально, вона йому вже подобається. Він її ніколи не бачив, він поняття не має, як все там відбувається. Він там кроку не ступив по тій землі, але йому дуже подобається. Наперед. Наперед йому дуже сильно подобається. На всякий случай, мало лі що, знаєте. Я вам скажу сразу. Це моє личне мнение. Про уклад Північної Кореї говорити з вами не будемо, це їхня особиста справа, і нам би туди не лізти, їм би до нас теж хотілося б сказати, але маємо, що маємо. Тим не менше, що стосується, знову ж таки, канатоходця Путіна, який намагається лавірувати між оцима двома лавами, між тим, як пояснити народу, що Північна Корея прийшла їх обороняти, і тим, як Північну Корею залучити до цього оборонного процесу, ну тому що поки що все свідчить про те, що вони будуть на Курщині північнокорейці захищати Курську область і поговорюють, знову ж таки, що поставили новий дедлайн до 1 лютого. Я так розумію, що до річниці, до третьої річниці початку СВО вони мають захопити Курську область або вернути її в рідну гавань. Не знаю, як це пояснити, як вони пояснюють це корейцям, але тим не менше. Ну і, до речі, про третю річницю СВО, її тепер вільно можна називати, розшифровувати трохи інакше. Вже не спеціальна воєнна операція, як про це розказував Путін, а можна її називати як спиртовинищувальна операція або деалкоголізація Росії, оскільки в ніч на 22 жовтня наші українські безпілотні сили, сили ГУР, СБУ, ССО і Збройні сили України, атакувавши об'єкти, атакували ще і заодно спиртзаводи. Тому трошечки, знаєте, можливо, просвітлення там відбудеться на території Росії, але то не точно, бо мені здається, що атакувати все ж таки треба було не алкогольні або не спиртові заводи, а главну башню Кремля, з якої, зокрема, і віщають от ці от пропагандісти. До речі, вони підозрюють, що саме так і буде відбуватися у разі або ж коли настане їх відповідний час. Якщо ми говоримо про те, що сьогодні НАТО впряму воює, це всі розмови, да? Про дальнобойные ракеты. Это первый удар будет сюда, вот сюда, в том числе вот сюда. Вот, вот эту студию, блядь. Вопрос, долетит, не долетит. Но я вам как военный могу сказать, что все-таки вот даже при многоэшелонерах 7 ПВО 100% не бывает. Может быть 99. И 100, одна прилетит, зараза.
І к этому теж треба готуватися. Ну, тому можете вже вдягати бронежилети і в них вести ефіри в студії Соловйова. На всякий случай, знаєте, мало лі що. А то ж ніхто не знає, ніхто ж не буде оголошувати, завтра прилетить ракета. Та? Тому треба, якби, відповідально підходити до цього процесу і на всякий случай вже ходить в бронежилеті, в каски і з прикриванням всіх важливих міст для вас, причинно-слідственних. Ну, ми ж, знаєте, не російські попи, які в прямому ефірі можуть розказувати, як заряджати і куди бити. Без молитви пакет градом не снаряджай. Кожну эту, значит, сигару засовуєш, как бы, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І так далі, і так далі, і так далі. Такой, значит, потом, ух, не потому, что хочешь. Без молитвы. Якщо у когось ще й досі в Україні виникали питання стосовно того, що треба чи не треба Московська церква в Україні, я сподіваюся, після цього відео у вас менше залишиться відповідних думок в голові. Я сподіваюся, що на цьому всі аргументи стосовно того, що Російська церква не має існувати в Україні, закінчені. От все. От це останній аргумент. Та? На цьому, якби, я думаю, можна ставити крапку. Ну і, до речі, про те, як виглядає цей канатоходець. Ми тут говорили про Путіна, який намагається лавірувати між різними настроями в суспільстві. Так от, про канатоходця давайте. Ми розуміємо, що, в принципі, двадцятка – це хороший форум. Він полезний в цілому. Ну, не такий полезний, звісно, як БРІКС, да? Давайте будемо чесними, але, ну, от теж непоганий. Я маю пояснити вам, що відбувається. У Путіна спитали, що він думає з приводу Гааги. Ну, точніше, чи не хоче він поїхати до Бразилії, коли там буде відбуватися саміт Великої Двадцятки, і, відповідно, чи не боїться він, що його там заарештують і відправлять до Гааги. Ну, і у підсумку Путін почав розглагольствувати. Ну, а що йому ще залишається робити? Если его, конечно, не политизировать, если дальше не будут политизировать, там попытки предпринимаются разного рода, но он создавался... Хорошо, что БРИКС сильно не политизированный, да, вот вообще, просто экономический союз, люди просто приезжают поговорить про экономику. Ну, что там тебе политичной заявы немає? Ну, и не так давно создавался, как чисто экономическая платформа. Вот так вот, если это будет развиваться, именно в таком ключе это будет полезно. Вот. Ну, вот мы же понимаем, что происходит вокруг России. И я понимаю. У меня с президентом Лулы прекрасные дружеские отношения. Ну что же я там специально туда приеду, чтобы, значит, нарушить нормальную работу этого форума? Ну, мы же прекрасно понимаем, и я понимаю, что это ничего, кроме там, даже если исключить этот самый, исключить этот МУС, ну, это разговоры будут только об этом. Мы фактически сорвем работу двадцатки. Зачем? Ну, мы же взрослые люди. Поэтому мы найдем, кто в России на высоком уровне достойно представит интересы нашей страны. Бачите, навіть цьому персонажу не вериться. Каже, ах ты, ты сын, ах ты уж на сковороде. Тебе спитали, боїшся ти чи не боїшся, що тебе арештують в Бразилії? Начинається от это вот викаблучування. Я не знаю, двадцятка класна, така, в принципі, але якщо не політизувати, то, в принципі, я би міг поїхати, але я не поїду. Тому я сподіваюся, що хтось від Росії поїде, але такий, хто не має ордеру від Гааги, ну і от это вот все. Ну да, виходить, що двадцятка, в принципі, дуже непогана. Це знову ж таки, да, як розсуждення Соловйова стосовно Північної Кореї. Він там ніколи не був, але йому вже все подобається. Путін в двадцятці не був, тому що колись це було 21 країна, зараз двадцятка. Та? І от з моменту, коли виключили звідти Росію, тому що Росія не про економіку, а про санкції, то в цей момент Путін розказує про те, що двадцятка, в принципі, це, ну, класна подія. Люди там зустрічаються, говорять про щось. Ти там не був, тебе там не було. В двадцятці тебе вже не було. Ти не можеш знати, про що там люди говорять, про що вони зустрічаються і про що вони, в принципі, спілкуються один з одним. Ти не знаєш, тобі це нравиться чи ні. Ну і чому я наголошую на тому, що, звісно, не БРІКС, тому що, знову ж таки, Путін так піарив цей захід з 22 по 24 число, проходить БРІКС на території Росії, там приїде Китай, Індія, всі діла, Іран приїде, звісно ж, бо там, де найбільша демократія, там мають сидіти за одним столом і найбільші терористи. Вони чекали на Саудівського принца, який не приїде на БРІКС, тому що в нього трохи інші, знаєте, погляди на те, як треба себе поводити з Росією. Я у сенсі того, що якщо Росія не
дотримується норм, правил міжнародних по видобутку нафти, то Саудівська Аравія каже, значить, і ми на це все дивилися з нашої високої вежі, найвищої вежі, наприклад, у світі. Тому, відповідно, ми будемо робити те, що хочемо. Тому нам на вашому БРІКСі робити нема що. Казахстан сказав, ви знаєте, до вашого БРІКСа ми поки вступати не будемо. Сербія сказала, що вона би не проти вступити до БРІКС, і нібито президент Сербії збирався приїхати на цей самий величезний, організований Путіном саміт, але неочікувано до Сербії їде представники Польщі і Греції в гості. Ну, так просто співало, знаєте, і тому президент Сербії каже, ми, напевно, не поїдемо на БРІКС. Напевно, не цього разу. Можливо, наступного ми з вами зустрінемось. А цього разу, вибачте, ми, здається, Туска вони в себе приймають. Ну, якось не до цього трошечки. Ну, і знову ж таки, якщо ми говоримо з вами про экспертність экспертов на территории России, то, звісно ж, мы же не можем пропустить Маргариточку Симоньян. Мы никогда так не относились. Кожного разу, коли фраза розпочинається зі слів «ми ніколи», значить, зараз буде те, що 100% завжди повторюється на території Росії або у її відношенні до інших країн. Ну, давай, здивуй. Народам, присоединявшимся к Росії. Я напоминаю, що большинство народів, які зараз є в Росії, присоединялись к Росії добровольно. Я напоминаю, що огромное количество народів, включая мой етнічний народ, армян, умоляли Росію веками, щоб вона взяла їх під своє покровительство, тому що ці народи знали, що Росія не висасує жили, не травить опіумом или чим-небудь ще, що Росія, матушка, допомагає, захищає і спасає. И эти наши окраины, которые они считают колониями, никогда не были колониями, они становились просто нашими. И дальше они становились нашим форпостом, нашими укрепленными границами, абсолютно добровольно и с огромной любовью. Какую-то методичку посмотрела, молодец. Ну, дивіться, яка історія. Стосовно того, як добровільно народи доєднувалися до України, ой, до Росії, ми можемо вже робити висновок по тій ситуації, яка відбувається в Україні. От певно, на думку Маргариточки Симоньян, Донецька, Луганська область і Крим приєдналися до Росії добровільно. Туди просто зайшли зелені чоловічки без опознавательних знаків, надали зброю тим, хто був проти України. Відповідно, надіслали туди свої військові формування. Це все підкріпили російськими грошима, назвали це російським міром, і, відповідно, ми можемо робити висновок про те, як добровільно приєднуються території до території Росії з огляду на оці виступи Маргариточки Симоньян. А якщо навіть хтось просив покровительства у Росії, то це, знову ж таки, знаєте, взять над кимось шефство, допомагати. Це не винищувати культуру і не зрівнювати її з культурою Росії. Тобто, якщо НАТО бере покровительство над певними державами, то у кожної держави зберігається свій суверенітет, свій погляд, своя думка, своє сприйняття ситуації, але вони всі під парасолькою НАТО. В Євросоюзі існують багато національностей, багато мов, багато вір, і кожен живе своїми принципами, без посягання на принципи іншої людини або іншої держави. Росія так не вміє. Росія всіх має прирівняти і всіх має урівняти до рабів, і тільки російський народ може тими рабами управляти максимум, тому що ми бачимо кожен раз, як ісконно русські є народжені на російській землі, потім кожному панаєхавшому тикають в лаз пальцями, кажуть, що ти не маєш права тут бути. Якщо ти не цілуєш мені чобот, не витираєш його і не облизуєш, ти не маєш права знаходитися на моїй русській землі. А те, що ця русська земля була парабащена Росією, то нам з вами цього точно доводити не приходиться, тому що ми з вами це зараз переживаємо і бачимо, як Росія намагається прирівняти, стерти з лиця все українське, все, що не підлягає її поясненню, логіці, розумінню, все, що викликає у неї дискомфорт, а це все українське. Вона намагається знищити, вбити, стерти з лиця землі, виключно для того, щоб тут запанував русський мір. Тому, знову ж таки, не уважаємо нами Маргариточка Симоньян, тобі би вчасно було би заткнутися, але, звісно, ти не можеш цього зробити, тому що методичка ще не дочитана. Відбувається нав'язане молдавському народу голосування об зміні Конституції, яку дозволили би їм вступити в ЄС. Відбувають вибори президента, які похожі на вибори тільки тим, що вони називають слово «вибори». От мені подобається. Я кожного разу поражаюся, як можна так перекручувати інформацію. Дивіться, у всіх псевдовибори на території Росії
вибори. Ісключительно чесне. Немає жодної опозиції. Всі опозиціонарі вбиті, посаджені за грати, звинувачені в тому, що вони там, не знаю, збирали ті підписи або самі їх підписували, ті документи, і не мають права тепер балотуватися. Жодного вибору, вообще не одного. Вибори на території Росії відбулися. Конституцію просто смяли в туалеті, повісили в сортирі, підтираються нею кожною сторінкою кожного дня. Вибори на території Росії. Везде псевдовибори. В Молдові що заважало провести вибори? Звичайно, країна проводить вибори нормально, та в неї є окуповані території, на яких би теж треба було б провести вибори. Окуповані Росією, нагадаю, але тим не менше. Проходять вибори, волевиявлення, приходьте, будь ласка, пишіть, ви за європейську інтеграцію чи поза європейську інтеграцію, також проходить там обговорення цього моменту, щоб наступний президент Молдови міг розуміти курс, куди народ хоче рухатися. Народ приходить, 50 з копієчками, з хвостиком голосів за інтеграцію, 49 з копієчкою голосів проти інтеграції. І це показує демократичність, і це показує те, що були вибори і коливання, і те, що народ не до кінця розуміє. Відсоток тих, хто хоче до Європейського Союзу, він виріс, якщо рахувати з минулих опитувань. Але видно, що це прямо перевірка, це методологія, це розрахунок цих голосів відбувався. Не так, як на Росії 87-88% постійно підтримують Путіна. Інколи цей відсоток падає до 82, але не менше. Все, далі не можна, бо то буде страшне і сумне. А вибори відбулися, да, 150% голосів не набрала Санду, але буде другий тур виборів і будуть змагатися, знову ж таки, проросійський кандидат має Санду, яка бачить свою країну в європейському майбутньому. В чому проблема? Що у вас виникає питання до того, як були проведені вибори? Вибори проведені демократично. Якщо ви не чули про такий спосіб, то це ж не означає, що вони проведені якось неправильно. А я вам обіцяла, що жартів в цьому випуску буде дуже і дуже мало. Хіба що, вот. Не собрався на обід, у них просто гонка предвиборная вступила в рішаючу стадію. Остались считанные дни до самих виборів. Поэтому идет попытка любыми способами привлечь к себе внимание избирателей и показать себя, как они считают, слушают страны. Естественно, сами никогда не узнаю, что на самом деле он говорил Владимиру Владимировичу, когда с ним беседовал, но я далек от мысли, что он рискнул бы нечто подобное сказать в ходе беседы с нашим президентом. Вадим Вадимович, мені так подобається кожного разу, як вони якось так називають Путіна, що кожного разу ти не можеш зрозуміти, як же його звати. Вадим Вадимович, Владимир Владимирович не вимовляють половину букв, звук. Ой, коротше. Що ж такого смішного нам вирішив розказати председатель комітету по обороні Госдуми Андрій Картополов? Те, що сказав Трамп в інтерв'ю, він сказав, що колись попереджав в особистій розмові Путіна про те, що якщо він нападе на Україну, то, відповідно, Трамп знесе йому купола. Маючи на увазі, що Красна площадь буде під ударом. Він сказав це, каже, я тебе, люблю і поважаю, ти друг мій, Владимир Путін, але, вибач, якщо так станеться, то мені доведеться трошечки, купола та твої поб'ять. І от це Картополову виявляється дуже смішно. Так, дійсно, ніхто ніколи не дізнається, про що Трамп говорив із Путіним. Є певні висловлювання Трампа, є певні думки з того приводу Путіна, але через кілька тижнів вибори в Сполучених Штатах. Тому ми, як там кажуть, подивимося, хто стане на чолі Сполучених Штатів. Відповідно, якщо це буде один із кандидатів, хто цю заяву зробив, то подивимося, як ці заяви будуть втілюватися в життя. Залишилося недовго. Не впевнена, що Картополову по ітогу цих самих виборів буде аж так смішно. На цьому я кажу вам традиційно дякую за те, що дивилися, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим відео. Побачимося з вами, бережіть себе і па-па!